Отже, друзі, якщо тут є інтернет і ви мене чуєте, після того, як я пояснив моє бачення справжнього сучасного українського націоналізму, я хочу тепер пояснити художньо, якщо можна, як я розумію те, що трапилося наприкінці того, да, і на початку цього року, коли української нації була можливість використати таланти якогось менеджера, і це не було використано виключно за ознакою національності цієї людини. Виключно. Більш нічого, більш ні до чого додовбатися не можна. Не наколюдував, не накрав, має резюме того, що щось зробив і все таке інше. Ну ні до чого. Ну от він не такий і все, бо він грузин. Як я це бачу, давайте я вам тепер поясню художнім таким. Всі назви населених пунктів, хоча такі насправді існують. Shut the fuck up. Виключ, там буде краще. І імена або персонажі усі абсолютно вигадані. Так що прошу вибачити, якщо хтось почує назву знайомого населеного пункту або ім'я людини. Уявіть собі ситуацію. Існує таке село. Називається воно Чернявка. Село як село. Люди як люди, да? І от в цьому селі Чернявка живе такий пан Василь. Пан Василь у нас носить вишиванку. Кричить гасла «Чернявка понад усе». Він є чернявським націоналістом. Він любить Чернявку. Він так вважає. І все таке інше. Недалеко від Чернявки є інший населений пункт, він називається Єрчики. До речі, саме такі населені пункти і, звісно, є в Україні, в Черкаській, вибачаюсь, в Житомирській області. От. І в Єрчиках живуть люди, звичайнісінькі собі люди. І от Чернявка колись зібралась давним-давно, 26 років тому. І вирішила, що їм достатньо того, що їм залишилося від Радянського Союзу, і вони зараз роблять собі в два рази більше свят, вихідних. І з часом все сталося так, що ну, можна там вкрасти, можна там щось порубати, десь вивезти, продати, поки ніхто не знає, да? Бо, ну, час такий, всі так вважали. І жителі цієї Чернявки, вони звикли дуже до свят. Вони звикли важко не працювати, святкувати все, що там в відривному календарю є, там кожен другий день, там, сторіччя взяті Басілі, да, там, чи щось таке. О. І сталося так, що всіх мешканців Чернявки за останній тиждень, ну, а якщо ми будемо з алегорії переходити на реальність, то це декілька років, да? Ви розумієте? Паралелі. Мешканців Чернявки були свадьби одна за іншою. Постійно або свадьби, або поминка, або ще щось. І як пішли всі бухати, як пішли всі закладати, і от вони все закладають, все бухають та бухають, і все. І пан Василь після чергової весілля повертається з жінкою, з дітьми додому. В нього є свій маєток, да, своя оселя, хазяйство. Занедбане, але ще щось є. Ще якісь дві свині залишилися, корова, да, там, кози, все таке інше. Ще щось є, картопля посаджена.
І посеред ночі починається в нього в хаті пожежа. Починається в нього пожежа, а він сам полубухий. Все село Чернявка, все, після цих всіх свят, ніхто не піднімається, ніхто не реагує. А хто відреагував? Відреагували люди з Єрчиків. Бо пан Василь живе у нас на самому краю села, поближче до Єрчиків. І з Єрчиків прибігають люди, бачать пожежу. Біжуть з відрами, біжуть з баграми, з усіма інвентарем, який треба. Але пан Василь, гордо розпинувши груди, вдягнувши вишиванку з візерунком Чернявки, зупиняє цих людей і каже: «Ви не лізьте, я краще за вас знаю, як мені впоратися з моєю власною чернявською пожежею». Результат, я думаю, вам всім цієї історії відомий. Повторюю, назви населених пунктів, хоч такі і існують, вигадані, і географічне розташування вигадано, і персонажі, точніше персонаж цієї історії, наш чернявський націоналіст, який кричить на кожному весіллі, він піднімав келиха і кричав: «Чернявка понад усе!» Він вигаданий. Що сталося з його садибою, я думаю, що всім зрозуміло. Проблема ще була в тому, що до його садиби було приторочено три ділянки його сусідів. І сусіді теж згоріли. А за сусідями згоріло усе село згоріло. І нема більше Чернявки, залишилася лише табличка, коли в'їжджаєш в населений пункт, і перекреслена, коли виїжджаєш. А так, оце наш чернявський націоналіст. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.